чи не кусаючи. Стоїмость шарфіка такого, ну мінімум 300 гривень, да? Ні, туш. Безкоштовна прем'єра. Зі старого светра. Зробити самому такий ж великолепний шарф. Навіть чоловік. Дуже просто, нам дуже спіці не понадобиться. Ну, не знаю, здається, взагалі це справа жіночі. О 16-й зможе... Ви навіть не повірили. Зв'язати власну руч. Дуже просто. Півгодини, всього на все. Да ви що? Давайте почнемо, тому що руки вже чешуться. У кожної буде шар.